На фронті чергове порушення режиму тиші. Окупанти поранили 2 українських бійців. Британія в ізоляції. 20 країн уже припинили сполучення з островом через новий штам ковіда. Китай чи Росія? У США сперечаються, хто здійснив найбільшу в історії країни кібератаку та обговорюють варіанти відплати. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Російські найманці двічі порушили режим припинення вогню на Донбасі. З автоматичного станкового гранатомета та стрілецької зброї окупанти цілили по наших захисниках неподалік Горлівки та населеного пункту Південне. Унаслідок ворожих атак 4 бійців зазнали осколкових поранень. Більше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Це передові позиції під окупованою Горлівкою. Дистанція тут така, що окуповане місто можна бачити без будь-яких приладів. І зараз тут стоїть тиша, але тиша ця оманлива. Постріл на ураження може пролунати будь-якої хвилини. Як це сталося сьогодні, коли раптово запрацював ворожий автоматичний гранатомет? Бойовики накрили вогнем сусідню позицію. Буквально 5 хвилин 10 до вашого приїзду сработала ГС по сусідній позиціям. Наблюдав. Як ми дізналися пізніше, у результаті обстрілу російських найманців постраждало 2 українських військових. Вони були поранені осколками ворожої підствольної гранати. Бійцям надали першу допомогу та госпіталізували. Зараз їхньому життю нічого не загрожує. Тут таке відбувається періодично. Пару днів назад були там на сусідню позицію. Нормальні так прильоти, півгодинки бебехали. Зараз, більше так, ще засвітло, ще вечір уже, але засвітло, раніше кожен вечір іменно тільки темніє і починається фаєр-шоу. З крупнокаліберного, з ВГС, РПГ, все всього працює, покою немає, тишини. Регулярно, не кожну ніч, За всю неділю вже 4-5 разів було точно. Крім того, від війни страждають і мирні жителі. Так, напередодні увечері бойовики під Авдіївкою обстріляли трактор. Він уже у темряві обробляв поле. В результаті обстрілу з станкового протитанкового гранатомету СПГ-9 на дорозі в районі населеного пункту Кам'янка поблизу Авдіївки був пошкоджений і згорів трактор марки John Deere, що повертався з сільськогосподарських робіт. Ворог випустив 3 реактивні гранати і один раз таки поцілив у трактор. У результаті його водій зазнав поранення в голову. Тракторист 79-го року народження, отримав легкі тілесні поранення в зоні волосяного покрову голови. Був доставлений військовими медиками в Константинівську районну лікарню, де йому було надано першу медичну допомогу, після чого він був відпущений додому. З Донецької області Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Руслан Ревюк. Новини телеканал «Інтер». До інших повідомлень. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков підписав закон про державний бюджет України на 2021 рік. Нагадаю, пропонований кошторис нардепи підтримали 15 грудня. Згідно з документом, соціальні видатки будуть значно скорочені. Так, зокрема, порівняно з поточним роком, пенсійний фонд отримає менше на 8,5 мільярдів гривень. Державний фонд регіонального розвитку на 4 мільярди 800 мільйонів. Міносвіти на 4,5 мільярди гривень. Менше. Середньорічний курс долара 29 гривень 10 копійок за долар. Економічні новини далі у короткому огляді. Від завтра ФОПам почнуть виплачувати довгоочікувані 8 тисяч гривень допомоги. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив міністр економіки Ігор Петрашко. Одноразову компенсацію отримають ті підприємці і наймані працівники, які на період так званих зимових канікул залишаться без заробітку. Гарантують грошову допомогу тим, хто завчасно зареєстрував заявку у додатку «Дія». Заяви на виплати, що надійшли після 21 грудня, розглянуть уже на початку наступного року. На карантині українці стали брати більше онлайн-позик та менше ходити до ломбардів. У Нацбанку помітили зростання ринку фінансових послуг під час пандемії коронавірусу.
За останні 9 місяців наші співвітчизники набрали на 66 мільярдів гривень більше кредитів, аніж торік. При цьому позичальники надають перевагу отриманню грошей онлайн, щоб не ходити за ними до фінустанови. З набраних 33,5 мільярдів гривень понад 24 мільярди позичені так званим віртуальним способом. У такому режимі працює третина кредитних установ. А от до ломбардів українці стали звертатися рідше. За останні 3 роки через незначний попит ринок залишив кожен четвертий з них. В Україні скорочуються запаси газу. Про це свідчать дані державної компанії «Укртрансгаз». За тиждень блакитного палива в українських підземних сховищах поменшало майже на 25 мільярдів кубометрів. За інформацією, станом на 19 грудня запасів газу було на 27% більше, аніж у цей же період торік. При цьому українські газові сховища заповнені на 80%. Анастасія Старовойть, новини, телеканал «Інтер». Санкціями та ударом у відповідь погрожує Росія команда Байдена. Усе це відповідь на кібератаки. Що саме викрали хакери і чому Трамп звинувачує Пекін, а не Москву? Дмитро Анопченко про скандал у віртуальному просторі та про його наслідки. Тепер це вже офіційно. Масштаб кібератак виявився ще більшим, ніж навіть припускала преса. Атаковані мережі федерального уряду, хакери отримали файли Держдепу, Міністерства внутрішньої безпеки та низки інших відомств. Тривалий час вони мали доступ до всієї внутрішньої переписки Міністерства фінансів та торгівлі. Тобто витік інформації не просто величезний, критичний. І радники новообраного президента Джо Байдена шукають відповідь. В команді Байдена обговорюють можливі санкції проти Москви, а саме Росію вважають відповідальною. Ще одним рішенням може бути кіберудар у відповідь по російських комп'ютерних мережах. І статися все це може вже після інаугурації. Штати, зокрема, мають технічну можливість у будь-яку хвилину показово порушити роботу телефонного зв'язку та інтернету в Росії. Водночас є частина оточення новообраного президента, яка відмовляє його від такого кроку. Кажуть, надто вже серйозним стане конфлікт між двома країнами із перших же днів президентства. І пропонують зробити щось, щоб просто не допускати кібершпигунства у майбутньому. Але остаточне рішення за Байденом. І у будь-якому разі він ухвалить його лише у новому статусі, тобто після 20 січня. Водночас щодо того, хто стоїть за кібератаками, і досі плутанина. Американська преса із посиланням на джерела в розвідці однозначно стверджує, що це Росія. Втім, чиновники. І що цікаво, що з оточення Трампа, що з команди Байдена, і досі роблять заяви суперечливі, які протирічать одна одній. Співробітники Білого Дому мали виступити із офіційною заявою щодо причетності Росії. У Чорнеці навіть були слова, що Москва зіграла головну роль у підготовці кібератак. Однак в останню хвилину, без жодних пояснень, отримали команду нічого не публікувати. А Трамп навіть заявляє, що це Пекін, а не Москва, може бути винуватим. Обговорюється можливість, що це може бути Китай. І це таки можливо. Водночас найвпливовіші конгресмени кажуть, це точно Росія. Сенатор-республіканець Міт Ромні в ефірі CNN називає це вторгненням у кіберпростір. Росія отримала можливість заподіяти нам шкоду в тому, що стосується енергопостачання, водопостачання, комунікацій. Член спецкомітету з розвідки, демократ Марк Ворнер, в ефірі ABC закликає обов'язково відповісти і жорстко. Не дати відповіді було б дуже поганою політикою для Сполучених Штатів. Це була б пряма пропозиція росіянам продовжувати. Здавалося б, якщо конгресмени настільки впевнені, то Росію схопили за руку, є прямі докази. Але тут же кандидат від Байдена на посаду міністра енергетики дає дивне інтерв'ю і зізнається. Ми не знаємо повною мірою, що сталося, які масштаби, і, відверто кажучи, точно невідомо, хто це зробив. Ну і якщо вже топ-чиновники заплуталися, то надія тільки на розслідування. А на нього кинули найкращі сили, адже, як зізнався пресі, один зі спецагентів, якого включили до слідчої групи, нічого подібного за масштабами в історії Америки ще не було. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Уряд Японії ухвалив оборонний бюджет на рекордні 50 мільярдів доларів. Це на 1% більше, ніж цьогорічний кошторис. Видатки збільшують 9-й рік поспіль, усе через мілітаризацію Китаю. Токіо планує закупити протикорабельні ракети високої дальності та розробити винищувачі за технологією стелс, яка робить борт непомітним для радарів. Проект починають спільно з американською компанією Lockheed. Завершити мають до 2030 року.
6545 нових випадків коронавірусної хвороби зафіксували в Україні минулої доби. 80 людей померли, понад 5 тисяч одужали. Напередодні найбільше інфікованих виявили у Києві – 673, понад 600 – на Одещині, 598 – у Дніпропетровській області. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть про позитивну динаміку, адже число захворілих знижується третій тиждень поспіль. Велика Британія опинилася у самоізоляції. Країна, яка в останній день року остаточно покинула єврозону, її митний простір та спільний ринок, відсьогодні мимоволі зазнала ізоляції. Причиною стало повідомлення про виявлене в Лондоні та у прилеглих регіонах нового штаму ковіду, який за попередніми розрахунками науковців може бути на 70% більш заразним, аніж коронавірус, до якого світ уже призвичаєвся. Щойно новина про мутацію вірусу розповсюдилася світом, інші країни, не лише в Європі, почали забороняти рейси з Британії. Про хаос на кордонах та потенційну небезпеку нового штаму розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Термінали закриті, рейси скасовані. Світ відправляє Велику Британію у вимушену самоізоляцію. Все більше країн скасовує транспортне сполучення із королівством. Серед них десятки найближчих європейських сусідів і навіть далекі Канада та Гонконг. Інші або вимагають карантину, як Греція та Кіпр, або негативного тесту, як Іспанія. Це не просто скасування літаків із Британії. Не зможуть потрапити до Гонконгу і ті пасажири, які перебували в Британії транзитом понад 2 години. Звісно, наша мета – не дати новому вірусу потрапити до Гонконга. Нова мутація коронавірусу призвела до справжнього хаосу в світі. Люди не просто вимушені змінювати різдвяні плани, але й виявляються заблокованими у чужих країнах. Ці пасажири із Лондона провели ніч у німецькому аеропорту, бо чекали на результати своїх тестів на коронавірус. Я дуже стривожився, коли почув новини. У мене був квиток на літак у вівторок, але я не знав, скасують його чи ні. Тому швиденько купив останній квиток на цей рейс, щоб врешті потрапити додому. У Великій Британії навіть не могли уявити таких масштабних наслідків, коли виявили новий штам коронавірусу у жовтні. Мутації – це доволі звична річ, і нинішній вірус існує у 25 варіантах. Зазвичай вони лише послаблюють дію початкового штаму, але цього разу начебто є підстави вважати, що новий варіант на 70% швидше поширюється серед населення. Це може призвести до того, що менш агресивний, менш потужний вірус інфікує більше людей, а отже ще більше навантажить нашу систему охорони здоров'я, наші лікарні. Вже очевидно, що нова мутація не призводить до важчого перебігу ковіду, але пандемія знову сягнула піку у більшості країн світу, тож ризикувати збільшенням кількості пацієнтів країни не ризикують. Щоправда, новий штам уже встиг дістатися до Нідерландів, Данії, Італії та навіть на інші континенти – Австралію та Південну Африку. Так, ми виявили цю мутацію першими, але її вже зафіксували в інших країнах, зокрема і тих, що скасували сполучення із Британією. У Нідерландах, приміром, зараз набагато гірша ситуація із коронавірусом. І скоро люди зрозуміють, що це запізнила реакція. Новий штам вже є у їхніх випадках інфікування. Київ поки що не припиняв сполучення із Британією, але посольство у Лондоні радить українцям уникати поїздок до Сполученого Королівства. Тим паче, що вже очевидні наслідки теперішнього штаму. За тиждень кількість нових випадків зросла удвічі, до майже 36 тисяч на день. І більшість країни, по суті, повернулася у локдаун. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Вакцина схвалена. Європейська агенція з лікарських засобів таки дала дозвіл на використання препарату від Pfizer та BioNTech на території ЄС. Країни Євросоюзу готуються вже наприкінці цього тижня почати імунізацію населення і, незважаючи на свята, посилюють карантинні обмеження. Тетяна Логунова продовжить. На вокзалах італійських міст натовпи людей з валізами. Жителі країни беруть відпустки і роз'їжджаються на свята. Вже через кілька днів подорожі між регіонами будуть заборонені. Різдво і Новий рік Італія зустріне в режимі локдауну.
Це непросте рішення, але ми повинні діяти. Аби захистити людей, ми змушені посилити карантинні заходи напередодні свят. На Різдво і Новий рік уся територія Італії буде оголошена червоною зоною. Працюватимуть лише продуктові супермаркети і аптеки. Люди зможуть виходити з дому тільки з поважної причини. На свята в гості можна буде запросити двох людей, які повинні будуть піти додому не пізніше 10-ї години вечора. Кінець цього жахіття вже видно. Навіть у режимі обмежень ми наближаємося до дня початку вакцинації. До нового вже третього локдауну готується і Австрія. Одразу після Різдва уряд посилить карантинні обмеження. З 26 грудня по 18 січня в країні не працюватимуть магазини, окрім продуктових, салони краси, перукарні і спортзали. Ми бачимо, як стрімко зростає кількість хворих в інших країнах. Так, у нас нижчі показники порівняно з сусідами. Зараз ситуація стабільна, але ми живемо не на острові і маємо готуватися до того, що і в нас ситуація може погіршитися. Карантинні обмеження посилює навіть Швеція, яка довго не хотіла відмовлятися від звичного ритму життя. Там визнали, особливий шлях був хибним. Відзавтра у Швеції запровадять обмеження на кількість відвідувачів у ресторанах, магазинах та спортзалах. Якщо це не допоможе уповільнити темпи поширення хвороби, заклади закриють. А ще влада вперше порекомендувала громадянам носити в громадському транспорті захисні маски. У режимі карантинних обмежень країни Євросоюзу почнуть вакцинацію населення. Сьогодні Європейська агенція з лікарських засобів дала дозвіл на використання сироватки від Pfizer і BioNTech. Тепер це рішення ще має формально затвердити Єврокомісія. І якщо все пройде без затримок 27 грудня, громадяни країн ЄС отримують перші щеплення від коронавірусу. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Поява нового штаму коронавірусу негативно вплинула на ситуацію на біржах. Зокрема, ціна на нафту впала на 5% через можливе зниження попиту. Вартість північноморської марки Brent склала трохи менше 50 доларів за барель, американської WTI – 46,7 долара. Як відзначають аналітики, на коливання також вплинули інші чинники затягування переговорів щодо торговельної угоди після Брекзиту, а напередодні Британія та ЄС якраз знову перетнули черговий дедлайн. Збільшення числа бурових установок для видобутку сировини теж впливають, а також наміри інвесторів скоригувати позиції перед новорічними святами. Далі знову в Україну. У Чернівцях нещодавно обрана міська рада майже два місяці не може приступити до виконання своїх обов'язків. Лише минулої п'ятниці депутати змогли зібратися на першу сесію і отримати мандати, а новий міський голова Роман Клічук скласти присягу. Однак одразу після цього, коли здавалося би всі процедури дотримані та перешкоди подолані, одна місцева партія кинулася до суду оскаржувати проведення першого засідання. Попри те, що в міськраді має лише три мандати. Проте перед початком слухання ця політсила попросила суддю залишити позов без розгляду. У міськраді підозрюють, що такими позовами просто намагаються завадити повноцінній роботі нової мерії. І сьогодні вже інша політична організація знову звернулася до суду з аналогічною заявою. Суддя оголосив чергову перерву для ознайомлення всіх сторін із матеріалами справ. На сьогоднішній день депутати не знають, проти яких позовних вимог вони мають заперечувати чи погоджуватися. Тому що на сьогоднішній день ми розглядаємо цю справу і на завтра, на ранок готуємо заперечення і свої пояснення. Наразі нашій міській раді взагалі не дають працювати. Зрозуміло, що не дають працювати ті сили, які керували містом як своєю вотчиною впродовж багатьох років. Зараз вони обрали шлях такого, знаєте, судового безпреділа. І саме це зараз відбувається. Подаються абсолютно безглузді, необґрунтовані позови. Новий дорожній знак з'явився днями у Харкові. Місце для паркування оленів. Йдеться не про Різдво, а про водіїв, які порушують правила і залишають свої автівки, абсолютно не зважаючи на інше. Світлана Шекера розкаже всі подробиці. Перехрестя вулиць Тринклера і Маяковського в центрі Харкова. Тут жвавий рух, крута дуга трамвайного шляху, поруч великий ринок і чимало охочих припаркуватися. Часто буває так, людина залишає автомобіль прямо на трамвайних рейках, а далі приходить трамвай і чекає, доки не повернеться власник авто.
Був день, коли чи два, чи три рази трамваї тут простояли по 30-40 хвилин. Бувало, терпець пасажирам уривався, і вони власноруч переставляли автівки. Цього ж тижня не витримали чиновники і встановили ось такий знак. Якщо ти став сюди, то ти визнаєш, я Олень. Більше того, отут, де зараз стоїть цей автомобіль, буде на асфальт нанесено такий же малюнок в розмір автомобіля, що це стоянка для оленів. Та навіть після появи знаку так званих оленів менше не стає. А ви не заважаєте трамваю? Ні, ні, не мішаю. Ні? Нормально стоїте? Та нормально, зараз секунда ділок, віддам і все. Місце для парковки оленів. Зараз я олень. Нормально все, все в порядке. Ну как, я родственник оленя, я по гороскопу овен, а овен жена как бы. Все, все как положено, поэтому ну, все, все в порядке. Не заважает ваша машина трамваю? Нет, я думаю, что трамваю точно не заважает. Ну, хотя бы правый переставлю. Містяни новий знак фотографують і критикують. А ви вважаєте це знак? Думаєте, що це не знак, да? Правила дорожнього движення знаєте? Мають знаки бути відповідні до правил дорожнього руху. Встановлення знаків, не передбачених правилам дорожнього руху, це взагалі підсудна справа. Ні, ну, я можу поставити будь-який знак. В шутєйному плані ну, поставлю. У патрульній поліції визнають, в правилах дорожнього руху такого знаку немає. Проте знімати його не планують. Там, де встановили цю інформаційну табличку, загалом заборонена зупинка пунктом 15.9 правил дорожнього руху України. У міській раді хочуть підсилити новий знак легітимним «Зупинка і стоянка заборонена». А щойно він з'явиться, оленів на колесах штрафуватиме інспекція з паркування. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». Карантин не здатний зупинити казку. Свій щорічний концерт дитячих пісень до Дня Святого Миколая співачка Марія Бурмака провела в режимі онлайн. Тож святковий настрій, чарівну пісенну атмосферу в шоколадному будинку в Києві змогли відчути тисячі глядачів. Дзвонить ялина, десь у Діброві, в Лузі кали. Глядачі онлайн-концерту першими почули нові пісні Марії Бурмаки, які увійшли до третього дитячого альбому співачки. Цікавість цього альбому і проєкту в тому, що це будуть пісні, і оскільки це держава підтримала, підтримав Український культурний фонд, то ми це все викладаємо у вільний доступ і вкладаємо фонограми мінусові так само у вільний доступ. То будь-хто може брати, користуватися, співати на святах. Музичні проекти для дітей Марія Бурмака започаткувала 10 років тому, коли брак дитячих пісень саме українською мовою відчувався особливо гостро. Дитячі пісні – це ти вкладаєш свою душу, це ти вкладаєш кошти і немалі. Ці пісні, які не беруть на радіо, наприклад, або беруть дуже рідко. Ці пісні, які не будуть звучати на українських каналах, ти їх просто пишеш от в майбутнє для дітей. Продюсери проекту зізнаються, на музиці для маленьких слухачів грошей не заробиш. Утім, завжди знаходяться люди, готові підтримати українську дитячу культуру. Не вся ж життя состоїть із заробітку грошей. Є речі, які хочеться робити для душі, для людей, для діток. Українських пісень дуже мало. Напротив, дуже багато російських пісень українських. І вони продвигаються, і ми вирішили цю ситуацію починати міняти. Митці переконані, зробити українську музику популярною серед дітей та підлітків, попри конкуренцію з російськомовним контентом, завдання цілком реальне. Можливо, має бути воно там якось такі репові мотиви, можливо, музика трошечки сучасніша має бути. Ми україномовна родина, тому для нас дуже важливо, щоб українське звучало вдома. В небі черкають крила об крила. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». І на продовження музичної теми, Пол Маккартні випустив новий сольний альбом, записаний, за його словами, під час локдауну. Точніше, рокдауну. Одноіменна платівка екс-учасниця Бітлз стала частиною трилогії. Першу збірку Маккартні написав рівно 50 років тому, у квітні 70-го, коли стосунки всередині ліверпульської четвірки геть зіпсувалися. Випускати нову платівку цьогоріч британець не планував через щільний гастрольний графік, але карантин вивільнив чимало часу. Альбом «Маккартні 3» так само складається з композицій, які лицар Британської імперії виконує сам на гітарі та фортепіано. Це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й на вас чекатимуть подробиці. Не пропустіть, а ми з вами побачимося завтра о 17:40 в цій студії. На все добре.